це Байковецька громада. До неї входить 13 сіл. Тут на самоізоляції перебуває 28 осіб. Більшість з них повернулись із Польщі та Чехії, розповідає заступник сільського голови Байковецької об'єднаної територіальної громади Віктор Пулька. За його словами, 50 жителів громади вийшли із самоізоляції без порушень умов перебування. У них коронавірусу не виявили. Особа прибуває, особа реєструється, цю інформацію подається до нас. Ми цю інформацію спільно подаємо поліції, і поліція має можливість на сьогоднішній день виїжджати і контролювати процес перебування на карантині. Але крім цього, ми спілкуємося з старостами, щоб старости на місцях також, якщо вони побачать, що та чи інша людина не дотримується режиму самоізоляції, телефонувала, повідомляла поліцію і нас. Відповідно, будуть прийняті міри, які передбачені адміністративним кодексом, штраф від 17 тисяч і до 34. Ми маємо всі контактні телефони. Працівники поліції телефонують до особи. Якщо людина не показується чи не йде на контакт, до протоколу поліції чекають на цю особу, знаходять її і, власне, складають протокол. Це село Шляхтинці. Тут знаходиться амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Її директор Володимир Мащак по відеозв'язку перевіряє стан жінки, яка вночі повернулась з Польщі у ГАІ Шевченківські. Добрий день. Добрий. Як, Марійка, ваше самопочуття? Добре. Температура яка у вас? 36,2. Симптомів ніяких не маєте? Ні кашлю, нічого нема? Ні, нема. Почуваєте себе добре? Володимир Мащак каже, особи, які перебувають на самоізоляції, повинні щоденно по телефону повідомляти сімейних лікарів про свій стан здоров'я. За його словами, жителів із симптомами коронавірусу у громаді немає. Вона зобов'язана сама, тому що ми не можемо контролювати всіх, хто приїжджає. Тим більше, якщо людина свідома, бували такі випадки, що людина приїхала ночі, годині 4-й ночі, прибула додому і самоізолювалася. І не виходила з хати ніде. І ні сусіди, і ніхто її не бачив. Це в першу чергу на самоконтролі особисто кожної людини. За цим слідкують старости. За словами заступника сільського голови Віктора Пульки, 4 дільничних поліцейських у Байковецькій громаді перевіряють щотижня, чи дотримуються люди самоізоляції. Дільничний Юрій Яржемський сьогодні зробив таку перевірку. Чай. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль.